Отже, вакцинація почнеться вже завтра, то що колотимуть українцям? І що ж таке ця індійська вакцина Covishield, розповість Ірина Розова. Вакцина, про яку ми ще два дні тому й не чули, а вже завтра нас нею щепитимуть. Отже, про все по порядку. Covishield – сироватка, яка є аналогом британської AstraZeneca, тільки вироблена в Індії. Влітку минулого року AstraZeneca повідомила, що вона перші мільярд доз делегує виробити ці компанії Serum Institute of India без націнки комерційної, без прибутку. Працюють ці вакцини, так би мовити, на різну цільову аудиторію. Якщо AstraZeneca для Європи виготовляють на заводах Бельгії та Нідерландів, то Covishield для Афганістану, Непалу та Бангладешу, ну і вже для України. До речі, свою вакцину Індія багатьом країнам просто дарує як гуманітарну допомогу. Україна за неї платить. Ціна – 3 долари за дозу, AstraZeneca у півтори разу дорожча. Вітчизняний МОЗ у безпеці сироватки впевнений і готовий підставити їй своє плече. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, готовий навіть публічно вакцинуватися індійською сироваткою. Звичайно, готовий. Я публічно вакцинувався індійською вакциною. Це була вакцина проти дифтерії і правцю 2 роки назад, бо я, як свідомий громадянин нашої країни, роблю вакцинацію проти дифтерії і правцю кожні 10 років. І трохи про саму вакцину. Covishield, на відміну від Moderna або Pfizer, векторна вакцина. Тобто вчені ослабили аденовірус шимпанзе та вбудували туди частину геному коронавірусу. Опинившись в організмі людини, генетично модифікований вірус розмножується і викликає імунну відповідь. Її ефективність від 70 до 90%. Серед побічних ефектів можлива алергічна реакція. Особливих умов для зберігання або транспортування Covishield не потребує. Вводять вакцину двічі з перервою у місяць-півтора. Зараз з того, що відомо від заяв Ляшка, будуть використовувати термін 4 тижні, тобто 28 днів. Це такий нормальний середній термін, однак, звичайно, тільки ось 19 лютого вийшов такий мета-аналіз 4 досліджень, які були в світі. І там показано про те, що значно більшу ефективність, майже на чверть, можна отримати, якщо рознести ці дві дози на більший термін, тобто 12 тижнів. А от скільки триватиме захист від Covishield, наразі невідомо, бо ця вакцина, як і всі інші, ще не пройшла всі фази випробувань. Ірина Розова, Олег Невідомський, подробиці телеканал «Інтер».